Кліщіївка – одне з геть знищених стертих з лиця землі українських сіл. Ось який вигляд вона має з неба. Аби зрозуміти, що тут взагалі колись були хати, церква, бібліотека, клуб, зараз треба пильно вдивлятися. Ось ця посадка, ось це все, що ви бачите, це все відбито від... Піхотинець Денис, будинок якого лишився в окупації на Луганщині, показує російську техніку, якої тут, попід посадками, на підступах до Кліщіївки, чимало. 200-х їхніх дохрена лежить. Досі лежить. Да. Ви бачили самі, і не одразу навіть своїх виходить забрати, не то, що інших. От перед вами БМП, то тут косточки не приїдуть, будуть їх вибирати, щоб хоча б щось хоча б поховати. Ніхто не знає фамілію, ім'я, отчество, но... Хоч що-то, як говориться, передати, заховати. Артилерія не змовкає. Повсякчас звуки прильотів та виходів через поле видніється димок від свіжого влучання. Доброго дня. Доброго. Через погану видимість, хоча зараз день, піхотинцям доводиться використовувати і тепловізори, і звичайні камери дронів. Співставляти дві картинки, аби ідентифікувати ворожу піхоту, що тут підбирається у притул і намагається штурмувати. Майже кожного дня по два, по три штурми на позиції. Зазвичай підходять малими групами – 6, 8, 12 людей. З неба у цей час ворожі безпілотники скидають міни, а піхота штурмує. Ось бачимо на моніторі, до сусідньої позиції наближаються дві російські БМП. Що дублірно? Я не прийняв. Плюс прийняв. Контролював вашу сторону. Намагалися приблизити до позицій, але FPV працювало по ним. І на цьому все скінчилось. Друга машина просто врізалась в першу машину. Піхота вискочила з машин, артилерія їх накрила, і все. Саме від піхоти залежить, чи пройде російська армія далі. Піхоту підтримують з неба і з землі і артилеристи, і аеророзвідники, і танкісти – всі роди військ. Бо знають, якщо піхота поляже, зупиняти ворога доведеться вже глибше. Недооцінювати противника – це найглупіше, що може бути. Недооцінювати. Тому... Але вони такі самі люди, звичайні. Вони так само бояться, як всі люди. Тільки 1-2-300, і вони вже перестають активно штурмувати. В срочному порядку. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна, СТБ. Єдині новини.